Після виходу у вечірніх сукнях та інтелектуального конкурсу журі обрали ту саму найкрасивішу українку, яка поїде на міжнародний конкурс «Міс світу» в Пуерто-Ріко. Номер 9. Олександра Яремчук. Мені 22 роки. Зараз я займаюся танцями. Коханий, як? Серце зайняте? Так. За кілька тижнів Олександра полетить уже на підготовку до «Міс світу». Сам конкурс відбудеться у грудні. Наталя Гончарова, Даніель Косаковський, ТСН 1+1.